remote is a watch. Yes, remote is a watch. You know, remote is a watch. Yes, yes. Я таки радий вас бачити, я люблю Британію, вона врятувала нас. І я, мої діти, мої внуки, будемо про це пам'ятати, це буде жити крізь століття, ці спогади. Ви нам дуже потрібні. Yeah.